Вітаю, час новин на відкритому і про події понеділка очима наших журналістів далі у випуску. Бізнес занепаде, але трохи пізніше. Так кажуть підприємці про відстрочку касових апаратів. Від дерев'яної понтонної переправи до головної транспортної артерії міста. Цьогоріч центральний міст Дніпра святкує 54-й день народження. Квіти з Голландії проти наркореклами. У Дніпрі пройде квітковий ярмарок. Усі кошти підуть на очищення місцевих фасадів від реклами наркотиків. Дніпровські черлідери серед найкращих. У Запоріжжі на Кубку України наші спортсмени вибороли золоті і срібні медалі в 4 номінаціях. І про це та інше далі. Спростити карати не можна. Українські парламентарі відклали фіскалізацію малого та середнього бізнесу до 1 січня 2022 року. За компромісний проєкт закону, який відкладає запровадження касових апаратів для більшості категорій ФОПів, 1 грудня проголосували 319 народних обранців. Зробили це під тиском численних протестів. Підприємці понад місяць мітингували в центрі столиці. Однак великих надій на цю відстрочку не покладають. Кажуть, рано чи пізно ця новація знищить їхній бізнес, якщо влада не розпочне діалог. По моїм підсумкам, десь від 50 до 100 тисяч частних підприємців сьогодні з'їхали в Київ поборотися за свої права. За останні півтора місяці це була одна з найчисленніших акцій українських фопівців. Протести не вщухали протягом року, але піку досягли місяць тому, коли в урядовому кварталі підприємці блокували рух практично кожні 5 днів. Врешті 1 грудня після невдалих спроб знайти компроміс, перемовин з мітингувальниками і навіть втручання у процес президента Зеленського монобільшість таки пішла на поступки. У парламенті за один день розробили та ухвалили спільний документ. Його погодили усі без виключення парламентські фракції. За 319 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. З чим вас і вітаю, шановні колеги. В опублікованому законі номер 4439-д входить перенесення фіскалізації до 1 січня 2022 року, скасування кешбеку для скаржників на ФОП, прив'язування всіх лімітів фіскалізації до мінімальної заробітної плати, зміна переліку ризикових груп ФОП, скасування великої кількості штрафів. Проте самі підприємці до таких реверансів ставляться скептично і вважають паузу подачкою від можновладців. Дніпрянин Олег Манаєнков, підприємець з 20-річним стажем, каже, встановлення касових апаратів навіть з відстрочкою аж ніяк не виведе ринок з тіні, як того хочуть. Ніколи ніяка фіскалізація не приводила к освітленню ринку, так скажемо, да, вона просто завжди приводила к тому, що часть підприємців завжди уходили фактически в чорний ринок. Вони просто уничтожали свої свідоцтва підприємців і йшли просто працювати в чорну. Прагнення представників української влади до світової практики обліку доходів має подвійне дно. Певні підприємці до фіскалізації, говорить підприємиця Олена Лучко, підійшли формально, попіклувалися про каральні методи. Проте роз'яснити забули, чим і спровокували хвилю обурення. Нужно выстроить разумную систему приобретения товара, то есть дать возможность людям работать в белую и работать легально, и не бояться, что их придут, начнут кошмарить, описывать товар. Эти законы 128-129, они уничтожают именно мелкое и среднее предпринимательство. Да? То есть это даже нельзя называть бизнесом, это именно самозанятость. В свою чергу економісти пояснюють, влада дарма взялася саме за середніх та дрібних підприємців. Адже тінь на українську економіку падає саме від великого бізнесу, доходи від якого виводяться в офшори. Тому і фіскалізація не працюватиме однаково для всіх. Чому це не працює? Тому що у нас не працюють окремі державні інституції. Тому що ті контролюючі органи, які повинні підійти і сказати хвилиночку в шубний магазин і сказати, будь ласка, покажіть, скільки, як і коли ви продали, на яку суму. І тоді б ми мали рівні умови роботи. А так поки що ми дрібного
подальші принижуємо, пригнічуємо, відбираємо роботу, а великі залишаються, бо вони знають, що у них не буде відворотності, оцього немає покарання. Проте експерти все ж мають оптимістичні прогнози. Кажуть, сподіваються, відстрочка з запровадженням касових апаратів для ФОПів змусить урядовців передивитися і підхід, і сам закон взагалі. На це є трохи більше року. Але більшість мітингарів підприємців переконані, головна битва за свої права ще попереду. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». Завдали місту збитків на 500 000 гривень. У Дніпрі група підлітків розгромила 4 тролейбуси. Сталося це у суботу ввечері. 8 неповнолітніх перелізли через паркан на територію депо. Хлопці потрощили вікна громадського транспорту, а коли почули, що наближається охорона, дриминули за огорожу. Одного хулігана транспортники все ж затримали самотужки, ще одного зловила поліція. Наразі правоохоронці розшукують інших учасників розбою. Тим часом у депо вже підрахували суму збитків – майже 500 тисяч гривень. Кажуть, поки ремонтуватимуть рогачів, пасажирам 1-го, 8-го та 19-го маршрутів доведеться виходити з дому раніше, бо в депо не мають змоги поставити інший транспорт на заміну. Ну, нічого не говорив, він розтіряний був, так би, іспуганий, нічого не говорив. Вот. Ну, прозвучало там в його словах. Они делали селфи на фоне этих троллейбусов, разгромленных. На ремонт троллейбусов потребуется от 7 до 10 дней. Все эти 4 троллейбуса на линию, к сожалению, выезжать не смогут до того момента, когда мы все устраним эти неисправности. Майже ювілей. Новому мосту Дніпра 54 роки. Його збудували у 1966 році на місці дерев'яної переправи, що згоріла. Зводили терміново і з найновітнішими тоді технологіями. Що довелося пережити? Однієї з головних транспортних артерій Дніпра за півстоліття – далі в нашому сюжеті. У 19 столітті в Дніпрі були два залізничні мости – Амурський та Мерефо-Херсонський. Проте виникла потреба, аби Новомосковське шосе, сучасний Слобожанський проспект та центр об'єднали. Під час Другої світової це зробили за допомогою понтонної дерев'яної переправи. Коли наші освободили Дніпр, мирні жителі залишились, а з мирних жителів сигнали, вони бревна на себе таскали, ремонтували тот ще дерев'яний мост. Ми ще дітьми питались туди пойти, но побоялись. Там сплошные дыры были, все ж прогнившее, все ж пробитое. Ну, одні балки і кое-какие доски про это. Вона побоялась, мені зовсім маленька була. У середині 50-х років міст зовсім розхитався. Їздити по ньому автівками заборонили, а от ходити люди продовжували. У 1961 році міст згорів, і ще кілька років у Дніпрі залишались обгорілі балки. Пам'ятаю, що він горів. Кстати, коли він горів, знімали фільм «Хождение по мукам», только старый фильм, не вот этот, что новый, последний вышел, а старый. И вот эти съемки, когда он горел, вошли в этот... Ну, в общем, эти кадры вошли в сюжет фильма. Відтак, у 1964 році у Дніпрі почали будувати капітальний міст. Всі роботи закінчили за 2 роки. Поспішали, аби встигнути до ювілею Жовтневої революції. Міст так і назвали – імені 50-річчя Жовтневої революції. Зводили переправу за новітніми тоді технологіями. Перше в історії будівництва, да, в нашому місті були пробиті всі кам'яні гранітні валуни, які лежать на дні річки Дніпра. Тобто до того часу сваї моста необхідно було ставити там на якісь досить затратні, такі дуже дорогі штуки. Новий міст простояв понад півстоліття. В 2000 році його визнали аварійним, а ремонтувати почали у 2017-му. Це була, як я сказав, повна заміна 3 аварійних балок, ремонт аварійних балок, їх встановлення. Повністю було устроєно нове гідроізоляційне покриття, гідроізоляція. Ми замінили тротуарні блоки, блоки центрального бар'єрного ограждення, якого, якщо ви пам'ятаєте, у нас перетилітельного бруса там ніколи не було. Ми встановили нові деформатаційні шкіри, ми встановили нові опори освітлення, проложили повністю контактну сеть. Відремонтований новий міст відкрили у 2019 році. Його реконструкція вартувала 400 мільйонів гривень. Олександра Фільг, Євген Куденцов, Олександр Вернігоров, Василь Самовар, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».
Нові технології на службі людей. У Кам'янському до Міжнародного дня людей з інвалідністю влада подарувала новий планшет місцевій організації Українського товариства глухих. Наразі на обліку в організації понад 250 людей. Одна з проблем людей з вадами слуху – зв'язок між собою та навколишнім світом. Тепер же, сподіваються, спілкуватися буде набагато простіше. Дана связь, дана опція. Вот, она здорово помогает в работе и решении каких-то вопросов, которые возникают у людей, находятся в другом населенном пункте, у них возник вопрос или социальный, или бытовой, или личный вопрос, там, ну, мало ли что бывает у человека. Вот. И эта связь помогает с помощью переводчика или напрямую решить вопрос тот, который возник. Хочу сказать, что в Кам'янському є подолання безбар'єрного середовища, ми відчуваємо, що ми потрібні цьому місту, і ми дякуємо всім, хто допоміг нам вирішити цю проблему до Дня інвалідів. Плюс 960 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 412. Зменшення показників захворюваності на COVID-19 фіксують і в Україні. За попередню добу зареєстрували 8641 нового хворого. За останні 7 днів ушпиталили на 1500 пацієнтів менше, ніж тижнем раніше, за даними МОЗ. Крім Дніпропетровщини, в лідерах Київ та Одеська область. Спочатку пандемії, нагадаємо, коронавірус підтвердили у більше ніж 820 тисяч українців, понад половина вже одужала. Починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Якщо на позаминулому тижні, тобто з 23 по 29 листопада, в нас було 96 936 захворівших, то зараз за тиждень з 30 листопада по 6 грудня в нас 89 322 захворівших. Кожен десятий підприємець – порушник карантину. Таку статистику надають у Держпродспоживслужбі області. Минулого тижня інспектори перевірили 824 об'єкти, серед них магазини, заклади харчування, ринки, перукарні та салони краси. У підсумку, кожен десятий заклад, говорить у Держпродспоживслужбі, нехтував нормами, прописаними в законодавстві. Комусь інспектори просто дали пропозиції усунути порушення, а на 14 порушників склали протоколи. Порушення всі стосуються того, що переважні більшості, що суб'єкти господарювання не здійснюють той контроль, належний до працівників, які працюють у них, не проводиться температурний скринінг, не усуваються, не відстороняються працівники, які мають ознаки захворювання респіраторно-вірусних інфекцій. Таких перевірок впродовж минулого тижня службою було проведено 824 суб'єкти господарювання, майже порушення встановлено на 90 об'єктах нагляду. Впродовж минулого тижня службою складено 14 протоколів і видано 79 приписів, тобто щодо усунення порушень. Полегшення правил. Наступного року випускників шкіл можуть звільнити від складання державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Там розробили декілька моделей оцінки знань учнів. Насамперед, учень сам обиратиме, як складатиме іспит. Письмово, усно проходитиме онлайн-тестування або ж ЗНО. Для цього вони мають подати заявку до своєї школи. Однак, щоб така модель оцінювання знань школярів запрацювала на наступного року, Верховна Рада має ухвалити відповідні зміни до законодавства. У
Усі послуги суто українською. 16 січня 2021 року в кафе, крамницях, аптеках, банках та на АЗС клієнтів обслуговуватимуть тільки державною мовою. Говорити іншою мовою можна буде лише на прохання відвідувачів, про це заявив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Експерти кажуть, не всім цей закон припав до душі, є й невдоволені, як серед клієнтів, так і працівників сфери обслуговування. Однак ми маємо нарешті усвідомити, цитую, важливість такого кроку. Ми застрягли на місці, на відміну від Чехії, Польщі, адже в нас стартовий майданчик був кращий, ніж у них. Але вони пішли вперед, у них економіка краща, у них взагалі рівень життя кращий. А чому? А тому, що у них світоглядно більше спільності, ніж у нас у суспільстві. А тому, що вони розмовляють однією мовою, читають однакові книжки, вони мислять схоже, і їм простіше було піти вперед, ніж ми розмовляємо різними мовами, читаємо різні книжки, маємо різні світогляди. На Дніпропетровщині до Дня Збройних Сил України військові провели для школярів урок мужності, показали дітям бойову екіпіровку і навіть дозволили посидіти у бронеавтомобілі. Малеча, в свою чергу, подякувала українським захисникам солодощами, малюнками та листами. На уроці патріотизму побувала і наша Марія Требушенко. Подарувати трішки свята та подякувати за мир учні Олександрівської школи підготували для військових сюрприз. Зібрали пакунки з солодощами та малюнками. Привітав захисників і 9-річний Вова. Я написав на ладоньках, щоб вони поскорей поверталися до нашої батьківщини. Так учні Олександрівської школи вітають військових вже четвертий рік поспіль. Щодо сьогоднішнього заходу, хочу сказати, що це традиційно вже 1-2 рази на рік. Це не з ініціативи виходять наше учнівське самоврядування, і це таким дуже важливим моментом патріотичного виховання є в нашій школі. Для учнів перших третіх класів військовослужбовці оперативного командування «Схід» разом з курсантами військової кафедри митної академії провели урок мужності. Діти поспілкувалися з українськими захисниками, побачили справжню військову екіпіровку та навіть посиділи всередині бронеавтомобіля. Основна задача наша – донести інформацію правдиву, що сьогодні проходить на території України, довести їм історичні події, довести їм інформацію про героїчні вчинки наших військовослужбовців, ну і поцікавитись все ж таки, яким життям вони живуть, яка у них думка. Вже традиційно до Дня Збройних Сил України військові проводять уроки мужності для школярів по всій країні. Марія Требушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Квіти проти наркотиків. У Дніпрі пройде унікальний квітковий ярмарок. Усі кошти від продажу хризантем, троянд каланхоя та орхідей підуть на замальовку наркореклами на стінах будівель, розповідають організатори акції. За 2 дні у місті за півціни розпродадуть цілий літак квітів з Голландії. Борт доправить понад 1000 рослин. Мета – зібрати 350 тисяч гривень. Їх витратять на закупівлю обладнання і хімічні розчини для очищення фасадів за технологією, яка не завдаватиме їм шкоди. Квіткова акція 10 і 11 грудня пройде в 7 куточках Дніпра. Головне дійство відбудеться на Троїцькій площі. Квіти продаватимуть в оригінальних боксах. Ми написали чат-боти, при допомозі яких можна легко купити ці цвіти. Тобто заходиш в Telegram чат-бот або Viber чат-бот. Вони підключені к Apple Acquiring, к твоєму кошельку. І покупка цвітів відбувається дуже швидко, мгновенно і дуже технологічно. 10 і 11 числа на 7 локаціях міста можна буде приїхати і отримати свої закази при допомозі QR-кода, який згенерував чат-бот. Це такий момент воспитательний, коли люди самі становяться частиною уборки стін або уборки парків, вони відносяться до цього з відповідальністю, з трепетом. Хранять, приумножають, діляться цим, діляться необхідністю цього. Вони починають до цього відноситися як до личному. От чому ми хочемо, щоб люди, навіть купив цвіти, були сопричастними до стінам, очищених від реклами наркотиків.
Миколай про тебе не забуде. У Дніпрі вкотре запрацювала фабрика Святого Миколая. Цьогоріч зі святом планують привітати понад 2000 дітей. Із родин натовців, переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин, а також дітей з інвалідністю. Волонтери розповідають усе заради того, аби свято завітало до кожної дитини. Місце, де народжуються подарунки. У Дніпрі запрацювала фабрика Святого Миколая. Помічники казкового дідуся трудяться вже 11-й рік поспіль. Збирають, фасують та розвозять подарунки дітям. На кожному пакетиці є бірка, де написано вік та стать дитини. Волонтер бере цей пакет і бачить, наприклад, що там Микита, йому 5 років. Він, де у нас все упаковано по зонах. Тобто там канцелярія, тут іграшки, тут солодощі. Він де починає? На 5 років бере там олівчики, якусь розмальовку, далі вибирає якусь іграшку на 5 років. Солодощі, іграшки, розмальовки, олівці та фарби – такий склад подарункового набору. Їх до Дня Святого Миколая збирають всі місто. Освітні заклади, приватні організації та пересічні мешканці. Приєдналася до доброї справи і пані Олена. Помічницею Миколая цьогоріч стала вперше. У мене дівчинка, яка 9 років, тому я думаю, що буде уместно їй положити подарунок для творчості. И сейчас я выберу какой-то сладкий еще подарок. Несколько шоколада. Так, теперь еще у нее есть сестричка, которой 2 годика. Я думаю, что 2-летнему ребенку будет интересно. Киндер-сюрприз. И дітям нельзя шоколад, поэтому положу печенье. Цьогоріч організатори акції розвезуть подарунки майже 2000 дітей Дніпра до 14 років. Із родин учасників АТО, переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин, а також малечі з інвалідністю. Вже розплановані 60 маршрутів. Проте волонтерських рук не вистачає. Ми шукаємо волонтерів, які готові будуть приходити до фабрику, пакувати подарунки, які готові будуть розвозити ці подарунки по домівках. І ми шукаємо автомобілістів, які будуть раді повозити хоча б один день наших волонтерів, наших помічників Святого Миколая. І мати таку можливість долучитися також до благодійності. Збір та фасування гостинців до 16 грудня. Потім 4 дні подарунки розвозитимуть дітлахам. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Зайняли весь п'єдестал пошани на чемпіонаті України. Зі спортивного орієнтування на середніх дистанціях представники Дніпра завоювали 3 медалі різного ґатунку. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Вихованка місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Леончук виборола срібну й бронзову медалі. А ось Владислав Ласкаржевський здобув золоту нагороду серед чоловіків. Всеукраїнські змагання проходили 5 і 6 грудня у Києві і зібрали 480 учасників з 15 областей. Серед найкращих і дніпровські чирлідери в Запоріжжі на Кубку України. Наші спортсмени здобули золоті і срібні медалі. Спортсмени вибороли нагороди у груповому станті дуеті, а ще в номінаціях чер-команда і чер-індивідуал. На всеукраїнську першість приїхали найкращі спортивні клуби з 10 областей України. Наше місто на турнірі представляли вихованці «Ексклюзиву» та «Голдвей». У світ чирлідингу зазирнув і наш В'ячеслав Куліш. Сила, краса і експресія. Яскравий і динамічний номер триває усього хвилину, але від його споглядання перехоплює дух. Цей виступ приніс дніпровським черлідерам срібло на всеукраїнських змаганнях в Запоріжжі. Нагороду четвірка спортсменів здобула в одному з видів черлідингу – груповому станті. Виступлення пройшло на хорошій, спокійній ноті. Я вважаю, що це виступлення було достойним, так як ребята вместе тренируються не так довго. І за такий короткий проміжок часу підготовити такий достойний, хороший номер стоїть уваження. Лічені секунди і граціозна 19-річна Олександра миттєво опиняється на горі фігури. А троє партнерів міцно тримають її знизу. На кожному тренуванні спортсмени десятки разів виконують цю вправу. Злагоджені з дій четвірки у груповому станті відпрацьовують до автоматизму, каже дівчина. Треба зробитися, треба прочувствувати друг друга. Це дуже багато тренувань. Тобто, якщо в індивідуалі ти відповідаєш сам за себе, то
встаньте, вы должны быть одним целым. Повторение за повторением, пока не получится идеально. Как только получается, делаешь, усложняешь. И опять делаешь, пока не получится идеально. Олександра займається черлідингом із 4 років. Вона у захваті від цього виду спорту. Він дарує їй незабутні емоції, зізнається спортсменка. Акробатика – це володіння своїм тілом, і за це я більше всього люблю черлідинг. Коли ти чувствуєш кожну мишцю, кожен елемент, який ти робиш. Зрелищність, акробатика, то, що ми даримо емоції людям, тобто ми працюємо з публікою на соревнованнях тих же самих. От, і це привлекає. А ось так спортсмени створюють піраміду. У її побудові беруть участь 16 черлідерів. Серед них і 20-річний Максим. Спортсмен розповідає, аби домогтися 100% командного взаєморозуміння, треба пройти тернистий шлях. З кожним спортсменом по-разному. І хтось швидше вчиться, хтось медленніше, але це дуже багато треба зусиль, тому що дуже багато травм можливих, дуже складно і дуже багато боязні. Коли піднімають людину наверх, вони бояться спочатку, потім це все проходить, і тоді йдуть більш складні і складні елементи. Кожен раз ми усложняємо. Черлідинг – красивий і багатогранний вид спорту. Він поєднує у собі акробатику, гімнастику і хореографію. Тому підготовка спортсменів займає багато часу, кажуть фахівці. Але за бажанням в цьому спорті знайти себе може кожен. Є направлення данс, є направлення джаз, є направлення хіп-хоп. І, на моє мнение, найскладніше направлення – це черт, яким ми займаємося, де змішано багато акробатики, стантів, пірамід. Силовое направление, которым требуется очень хорошая физическая подготовка. Зараз дніпровські спортсмени щодня тренуються. Говорять, невдовзі мріють виконати норматив майстрів спорту України. Гарною для цього нагодою стане чемпіонат країни, який відбудеться в Запоріжжі у березні наступного року. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». Операція «Звикнути до людей». У лондонському акваріумі пінгвінам влаштували кінопоказ різдвяних фільмів. У такий спосіб тварин вирішили адаптувати до повернення відвідувачів, повідомляє видання Daily Mail. Заклад закрили 5 листопада через коронавірус і лише 2 грудня він відновив роботу. Телевізори, на яких показували стрічку «Ельф», розмістили за межами вольєра пінгвінів. За словами співробітників, морські птахи насолоджувалися святковими фільмами, однак ще більше вони чекали на повернення реальних гостей. Акваріум, нагадаємо, один з ключових туристичних місць англійської столиці. Він відкрився 23 роки тому і щорічно приймає до 1 мільйона відвідувачів. Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі.